7.45 на СТВ головні факти на цю годину. Папа Римський Франциск відслужив різдвяну месу в базиліці Святого Петра у Ватикані. На урочистій службі були присутні близько 10 тисяч людей у храмі та біля нього. У своїй проповіді папа нагадав, Христос народився у яслах серед бідності. Понтифік закликав усіх, і зокрема жадібних та ненаситних, подумати про значення життя та справжні цінності. Сьогодні ж Франциск виголосить промову Урбі ет Орбі, місто світу. З таким зверненням папа традиційно звертається до людства двічі на рік, на Великдень та на Різдво. Святкують сьогодні і в Україні вже другий рік поспіль. На Різдво за григоріанським календарем офіційний вихідний. Біля головної ялинки країни на Софійській площі напередодні ввечері зібралося кілька тисяч людей. Приїхали з різних регіонів. У святвечір священники прочитали проповіді, колядки співали хор «Щедрик», «Менсаунд». Не минулося і без традиційних вертепів. Сьогодні ж на Софії о 8 вечора очікують святкувань разом з Русланою. Вірян вже привітав президент України. Щиро бажаю вам від ангелів – радості, від пастухів – здивування, від мудреців – прозріння, а від народженого Бога – миру і любові. Привітав вірян і прем'єр Володимир Гройсман. Тематичну листівку він розмістив у соцмережах, побажавши, щоб у серці кожного українця панувала радість, а поряд були найрідніші люди. Різдвяну месу відправили цієї ночі у храмі Різдва Христового в Єрусалимі. Вже традиційно це богослужіння, момент примирення. Службу відвідують місцеві лідери християнської громади, а також керівники мусульманської, Палестини, президент та прем'єр. У ці дні до Єрусалима, де народився Христос, їдуть тисячі прочан і туристів. На вулицях панує різдвяна атмосфера. Біля ялинки та вертепу на площі ясел, названої на честь першої колиски Ісуса, тривають концерти, під час яких виконують переважно різдвяні пісні, псалми та колядки. За останню добу на Донбасі російські окупаційні війська 20 разів порушили режим тиші. Троє бійців поранені. З мінометів калібру 120 мм ворог обстріляв позиції об'єднаних сил в районі Кримського на Луганському напрямку та селища Піски на Донецькому. А біля Кряківки, Луганського та Гнутового найманці били з мінометів калібру 82 мм. За даними розвідки, одного окупанта знищено та шістьох поранено. Непроста ситуація залишається у прифронтовій Мар'їнці. Про те, що бойовики накопичують силу у закоплених копальнях на околицях Донецька, армійці чують щоночі. Гул кожну ніч стоїть. І гусянка тяжела, і колесна. Він переганяє з місця на місце. Тобто, насправді, оця вся тиша, вона така оманлива, да? Все там... Звісно, оманлива. Вони зараз не знають, до чого готуються, бо зараз затишя трохи. Ну, це вони до чого готуються. На Прикарпатті вже стартував конкурс на кращі дідухи. Тут різдвяні снопи плетуть родинами, знання передають з покоління в покоління. Вусатий, заквічатий чи аскетичний, з пшениці, жита чи вівса – усе це різновиди дідуха, головного символу святвечора. А ще його називають хлібне дерево. Колись це був перший сніп, як символ щедрого врожаю. У кожен пучок збирали по 7 колосків. Він складався із 12 снопиків. Тепер його прикрашають усілякими травами, переважно цілющими. Предки вірили, що з ним до оселі приходять затишок, святковий настрій і злагода. Оце символ того, що основою дідуха тут на Прикарпатті був якраз вівсяний сніп. Далі кетяги калини, льон, плоди льону, василюк і всі решту злаки, які тільки могла висіяти людина. Мерседес представив доступнішу версію свого культового позашляховика G-серії. Гелендваген з новим дизельним двигуном 2019 модельного року розганяється до сотні за 7,5 секунд. І це при витраті солярки всього 10 літрів. Під капотом у нового G350D дизель на 2,9 літра і 286 коней. Він вкладається у нові жорсткі норми екологічності Євро-6. Головна перевага оновленого Гелендвагена – ціна. Прайси в Німеччині стартують з 92 тисяч євро. Це на 15 тисяч дешевше за бензинову версію.